На чергове судове засідання з'явились обвинувачений Ігор Слободян, його адвокат Роман Косюк та за допомогою відеозв'язку приєднався представник потерпілого Дмитро Півень. Потерпілий Артур Ананьєв на засідання не з'явився. Суддя Володимир Навроцький пояснив, наразі потерпілий має право не відвідувати судові засідання. Після допиту свідка, якого суд не дозволив знімати, переходять до розгляду доказу у справі – відео побиття Артура Ананьєва. Адвокат Роман Косюк говорить, завчасно до засідання з доказом ознайомлений не був. Диска мені ніхто не надсилав. Нехай представники обвинувачення дають докази, що я такі документи отримав, тоді будемо продовжувати з ними розмову. Відео переглядають в залі суду. Після цього Роман Косюк вимагає викликати на засідання свідка, про якого, з його слів, йому не було відомо в ході слідства. Я клопочу перед судом про допит цієї особи в суді і прошу сприяти мені в її виклику в судове засідання. Прокурор Віталій Гринчук просить відкласти судове засідання та викликати цього свідка. Суддя Володимир Навроцький переносить наступне засідання на 29 листопада 16-ту годину. Нагадаю, 2 квітня під час богослужіння у ПЦМП в Свято-Покровському кафедральному соборі відбулась сутичка між колишнім військовослужбовцем і священником, після чого викликали поліцію та повідомили Службу безпеки України. В результаті того дня відбулися збори міської громади, на якій більшість проголосувала за перехід храму з УПЦМП до Православної церкви України. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.